Вот наш руководитель полиции Краматорска. Шановні пані та панове, президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Петро Порошенко. Бажаю здоров'я! Законом України про Національну поліцію визначено текст присяги працівника Національної поліції. Сьогодні складають присягу на вірність українському народові 194 працівника патрульної поліції, які, приймаючи рішення про вступ на службу, мали на меті працювати саме в поліції України. Приступити до прийняття присяги! Урочисто присягай! Вірно служити українському народові! Вірно служити українському народові! Дотримуватись Конституції та законів України! Дотримуватись Конституції та законів України! Втілювати їх у життя! Втілювати їх у життя! Поважати та охороняти права і свободи людини! Поважати та охороняти права і свободи людини! Честь держави! Честь держави! З гідністю нести високе звання! З гідністю нести високе звання! Поліцейського! Поліцейського! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки! Мені надзвичайно приємно бути сьогодні тут, в цю історичну мить. Коли ми з вами декілька тижнів тому бачилися в Харкові, ми домовилися, що ми зустрінемося тут 14 травня на складанні присяги нової патрульної поліції Слов'янська і Краматорська. Чому це так важливо? 25-те місто, де відкривається патрульна поліція. Але воно дуже символічне. Для мене воно так само близько, так само в серці, як і рік тому, коли ми відкривали поліцію Києва, Одеси, коли була відкривалася поліція Харкова, Львова. Але саме тут, на Донбасі, це має принципове державне значення. В ваших руках зараз буде відновлення миру та спокою. Я знаю, з якою енергією ви хотіли потрапити до цієї славетної когорти. Уявіть собі, 15 кандидатів на місце. І це в Краматорську-Слов'янську. Це краще, ніж в багатьох університетах України і світу. Оце є рівень шани, поваги і авторитету патрульної поліції. Звертаюся до кожного з вас. Пам'ятайте про це. Слова присяги носить в своєму серці. Живіть для країни, як для родини. Боріться заради її громадян. Захищайте Україну від беззаконня, бо вона є наша велика сім'я. Слава Україні! Вельмишановний пане президент, вельмишановні панове міністри, пані начальник поліції, високоповажний пане посол, народні депутати. Мені сьогодні дуже приємно бути в такому товаристві. Шановний новий поліцейський, я колись розпочинав свою роботу правоохоронних органів з патрульно-постової служби. І, власне, сьогодні ви мої побратими, ви сьогодні однієї групи крові зі мною. Дуже важливо, насправді, щоб на Донеччині панував закон і порядок.
закон і порядок в квадраті. Асоціація людей з владою, відношення до влади, якраз починається із патрульного постового поліцейського. Яким чином патрульний поліцейський відноситься до людей, до своїх друзів, родичів, знайомих і незнайомих, залежить яке відношення громади Краматорської, Слов'янської до української влади. Ви маєте стати взірцем. Я вас вітаю з першим днем вашої служби. Я вас вітаю із тим, що на кінець-то Краматорську і Слов'янську влада буде прекрасною, красивою і перспективною. Спасибі вам, святом і слава Україні! Героям